Тому що гасло, я вважаю, нам всі зрозуміли. Зараз тут має бути вся Україна. І ми швидко і правильно до Нового року, до потужних християнських свят, до народження Ісуса Христа зробимо нашу державу, виборемо і зметемо Зубис, тобі також. Неправдиву, кримінальну владу. Слава Україні! Наша велика українська родина. Слава Україні! Вас вітає маленьке, але горде місто Рава Руська. Ми на самому кордоні, нам нікуди відступати. Ми за 2 кілометри від Європейського Союзу. І ми всі разом, ми це Європа. Скажемо так Європі! Так Україні в Європі! Я наймолодша жінка, міський голова в Україні. І я сьогодні кажу ні такій владі. Ні владі, яка дає накази.